Річка Сумка поволі перетворюється на сміттєзвалище. Сумчани занепокоєні такою екологічною ситуацією. Вони живуть поблизу і не можуть спостерігати такий безлад, адже скоро стане ще тепліше, а значить тут постійно буде стояти сморід. Пляшки, шини, різне сміття, пакети, відходи – все стоїть тут, перед прокладеною трубою через річку Сумку. Тут утворився затор із сміття, який перетворює річку на болото. Сумчани часто переходять через цю трубу і відчувають гидкий запах. Оттуда тече море, то заділили ж там. Там же дворці піонерів построїли, а в мене Касавчинське море. Ми там хотіли купатися, тепер воно загажене. І що це робиться? І це воно тепер сюди тече, і там повно, і там невозможно купатися, і це все. Ой. Як нагрілася ця вода, ой, я не можу, я тут перехожу, єлі перехожу. Зробіть що-небудь, чи привлічіть общественність, ну який ужас, чи зібрати, організувати, я прийшла б всім, оце ж треба це все зібрати. Ті, хто мешкають на вулиці Данила Галицького, говорять, що тут таке вже давно, і кожен рік ніхто нічого не робить. Уся ця проблема настає із таненням снігу, і все сміття, і бруд від Косівщинського озера тече до них. Після половодя, коли весь мусор, бытовой, который где-то выбрасывается, где-то просто смывается водой, накапливается каждый год. Вот на протяжении последних 3 лет это уже не делается. Мы своими силами как-то пропихиваем, оно уходит дальше, весь этот мусор бытовой. Поряд дуже гарна грін-зона, де сумчани люблять відпочивати і називають його лужок. Та бруд, який поряд в річці, руйнує всю красу. Пані Наталія розповідає, що вона намагається тут створити собі мальовничий куточок. І зверталась у всі інстанції, та нічого не робиться. Ця зона з людьми, з машинами, з дітками, і все це воняє дуже. А вот здесь поставили сами мы пеньки, вот это что же садим, ну как, сделали тын, как-то хочется так для себя. Да, да. И это, и запаха какой, вы же слышите, оно было меньше, потом больше, больше, а теперь все дальше и дальше. Горисполком на службу 1580 звонила, даже записала, кому и раз, и два, и три, в экологический отдел в міської ради. Ну, ничего, да. Вийдуть, подивляться и все. Керівник інспекції з благоустрою міста говорить, лужок вони прибирають і пропонують сумчанам брати з них приклад. Цю територію до пасхальних свят приводили до належного стану, але після відпочинку наших мешканців ми можемо спостерігати вже звалище сміття, які образувалися в цій в зоні відпочинку. Хотілося б зазначити і звернутися до мешканців, що, будь ласка, прибирайте за собою, якщо ви відпочиваєте. Ми з'ясували, що в цьому році з міського бюджету виділили кошти на очищення річок. І нас запевнили, що роботу вже розпочали і все очистять. У цьому році заплановані кошти на очищення прибережно-захисних смуги річки Сумки від аварійних, сухостійних та фаутних дерев, і в тому числі очищення русла річки від сміття побутового, будівельного, того, що знаходиться в річці. Ці роботи вже розпочати. Тож будемо сподіватися, що цього року наші річки стануть чистішими. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, новини СТС.